Ціни на продукти в Україні встановлюють нові рекорди. Навіть традиційна страва – український борщ – зараз далеко не всім по кишені. Адже за рік вартість борщового набору здорожчала вдвічі. Якими є нині ціни на його складові на ринку, дізнавались наші кореспонденти. Ранок. Базарний день. На прилавках розмаїті різних овочів, як вітчизняних, так і закордонних. Втім, навіть на овочі українського виробництва ціни зависокі. Це визнають і самі продавці. Борщовий набір, як і везде, во всій Україні, дуже дорогий. 20 гривень, капуста, морковка, буряк, картошка 15 гривень, 20 гривень. Таких цін ще ніколи в житті не було. Дуже подорожало. 3-4 рази. Ціновим рекордсменом серед продуктів борщового набору стала білокачанна капуста. У січні вона порівняно з жовтнем подорожчала більше, ніж наполовину. Цибуля на третину, морква на 11%, додала у вартості і картопля. Чимало господинь не уявляють борщу без м'яса та сала. За рік сало додало у ціні майже 20%, свинина – приблизно 7%. От м'якотка без кості, от м'якотка і задучка, можна купити по 130, по 120 гривень. Лопоточку, так от лопоточку, без кісточки, можна купити по 110 гривень. Сало коштує, якщо з м'ясом, от якщо з м'ясом, 130 гривень. Якщо без м'яса, по 100 гривень. Продавці говорять, торгівлі немає. Люди беруть на сьогоднішній день дуже важко. Беруть таке, півкіла, беруть оце, півкіла, грам 700, кілограм, ну це так. Отакого, щоб взяли кусок там на 3-5 кілограм, зараз цього вже немає. Беруть по крихотці. І от кожен іде от своїми проблемами, жалується. Дорого, важко жити, все дорого. Ще один лідер цінового стрибка – соняшникова олія. За год скачок практично в два рази. Торгували ми по 30, стало воно у нас 55. Починає з 21-го року десь повищатися після, ну, зими, і так постепенно виросла до 55. Така ж причина, як і все. Контролю нет ніякого. Вивозиться все за рубеж. Тобто нет хазяїна в країні. Харків'яни скаржаться, відчули здорожчання практично усіх продуктів. Дорожає все. М'ясо дорожає швидше всього. Зарплата не дорожає. Якщо б зарплата поспівала, то подорожання. Тоді і нормально було. Сало, ціна Бог знає яка, яку ми постійно покупаємо. Куди це? 150 гривень. Подорожало разу півтора, мабуть. Це кошмар взагалі. Дуже стало все дорого. Жити стало невозможно, ні за що. Не докупишся нічого. Дуже дорого. Треба 1000 гривень на один день, щоб вижити. Зараз недоступно нічого. Прогноз фахівців стосовно вартості борщового набору невтішний. Навесні він може вкотре подорожчати, адже, приміром, капуста та морква навесні зазвичай додають у ціні. Економісти прогнозують і здорожчання у першому півріччі на 15-20% м'яса. Додасть у вартості, за прогнозами, як мінімум 20% і олія. Ірина Дергоусова, Дмитро Шатало. Вечірні новини.